Усім привіт! Це огляд не прошивки, не переживайте, а звичайного лаунчера. Ось цьому доказ. Ну, не дуже звичайного, класного лаунчера, який імітує Windows XP. Чим він класний? Дивіться, блокуємо і включаємо. Що спочатку? Звичайний наш стандартний потрібно розблокувати. А далі з'являється отаке. Пише, який сьогодні день, яке число і щось по-китайськи. Ну, це не дуже страшно. Головне, що тут пише година. Зараз у нас 11.28. Бачите, тут теж пише 11.28. І потрібно drag right to unlock. Потрібно зрушити вправо, щоб розблокувати. Чуєте, який звук? В натурі, типа, він зробився. От. Тут є папір корп, це як його... Смітник. Ну, смітник це тільки декоративно. Сюди у вас з'являються усі ті програми, які ви інсталюєте в останню чергу. Вже після інсталяції цієї програми ви інсталюєте якісь інші програми, і вони у вас вже тут на столі з'являються. На друга і так далі. Що класно? Класно те, що тут є комп'ютер, наприклад. І тут видно диск C. Диск D, диск E. Диск C, наприклад, відкриваєте і можете тут заходити D. Що тут є? Тут є різні всякі такі речі. Бачите, тут є функція оновити папку. Оце є оновлені. Збоку тут є намальована зелена така штучка. Оце є перейти на рівень догори. От. Є диск D. Диск D, як ви бачите, це є. Тут можна повернутися назад. Ну, не можна було. От. Найкраще повертатися назад через ті три крапки. Диск D, це є 4 гігабайтовий диск, це якраз є внутрішня пам'ять вашої SD карти. Бачите, пише My computer завершен is not registered. От, щось прийшло, добре. Далі, це є те, що я сказав, це є внутрішня пам'ять. Не та, яку ви встановлюєте SD-карточкою, а та, яка всередині у вас вже давно встановлена на 4 ГБ. От, тут саме якраз мінус цього лаунчера, в тому, що тут не видно SD-картки. Бачите, тут 1.4 і тут 1.4 ГБ. Вільно з 4, і тут з 4 ГБ. У мене карточка на 16 ГБ, тому їх не видно. І є Local Disk E, який взагалі нічого не показує. Можливо, чи через це, що пише, да, бачите, Unregistered, не зареєстровано. Можливо, це через це, а може якісь інші причини є. Далі, що класно. Тут є, наприклад, Date. І у вас зразу вмикається налаштування дати і часу. Дисплей. І зразу у вас екран з'являється, і ви можете змінювати яскравість і контролювати усі свої установки. Отже, далі. Хочете сказати далі. Ми вже поговорили з вами про те, що можна відкривати яскравість екрану. Тепер є звук. І ви можете включити, зразу змінювати свій звук. Ну і ви зрозуміли, що далі. Wireless. Бездротовий зв'язок мережі, input метод, зразу можете перемикати свою клавіатуру, потім applications, і тут у вас вмикаються всі ваші програмки, які ви можете обирати, яку видалити, яку залишити, тут є кнопка видалити, чи перемістити у пам'ять пристрою, чи перекинути, якщо, наприклад, є рухомий, отут є рухомий. Це означає, що його можна скинувати на флешку. О, наприклад. Перемістити на карту SD. І потрібно зачекати кілька секунд. Звичайно, бачите, вона важить зараз 53 МБ. Програма важить 37. Тепер тут є 55, а програма важить тільки 2 МБ. Це означає, що ви звільнили багато пам'яті тут. З ваших 4 гігабайт. Бачите, якраз рівно. 2 використано і 2 вільно. Це захоплююче, звичайно, але тим не менше.
Вертаючись назад, APN можна змінювати, бачите, APN, змінити ваш цей мобільний інтернет, application, ми вже сказали. Далі Bluetooth, storage, я думаю, зрозуміло, location, memory card. От якщо ми відкриємо memory card, просто через налаштування пам'яті, воно йде усе, security, наприклад, безпека, шифрувати пристрій і так далі. Ясно, зрозуміло, чітко і так далі. Що хочеться ще сказати про цю незареєстровану версію Windows XP? Хочеться сказати наступне. Це був комп'ютер. Так. Бачите, коли ми відкриваємо програму, внизу з'являється цей ярличок, ви можете його скрутити і розкрутити. Логічно. От. Далі. Ви можете так само, як і в звичайному Windows, Close Window, Minimize, Maximize. Minimize, Maximize. Тобто розкрити вікно на всю ширину, зменшити його, скрутити і закрити вікно. От, для того потрібно натиснути так два рази, схоже. Далі, налаштування. Бачите, User Area, наприклад, Join Community потрібно. Desktop, Start Menu Management, наприклад. Бачите, і тут можна на старт меню накидати свої ці епси, аплікейшени, які у вас є. Наприклад, я закину щось, що таке закинути. Play Music. Бачите, тут головне натиснути саме там, де можна галочку вліпити. Ну, я щось таке накидаю. О, бачите, Confirm. Confirm. Ага, не можна, бо потрібно зареєструватися. Ну, реєструватися я не буду, а пробуємо 3L. 3L так не вийде. Можна хіба через регістр. Тут потрібно ввести username, password, конфірмувати, ввести свій нік, свою стать, свій імейл, верифікаційний код, ввести тут. І активувати через PayPal, якщо ви хочете. Це, схоже, платно. Ну, але так, безкоштовна версія ця, не зареєстрована, давайте cancel. Незареєстрована версія теж, ну, непогана. Єдина проблемка в тому, що вона, весь час тут буде писати unregistered. І оцей тип буде висіти. Хоча його, схоже, можна вимкнути. Set as read. Бачите? Типа ми прочитали, але все одно буде висіти unregistered. Бачите, тут можна так само переходити між столами, є кілька столів, а саме раз, два, три, рахуємо, один, два, третій, четвертий, п'ятий, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім столів. На кожному зі столів є комп'ютер, бачите, його можна, до речі, переносити, налаштування. І програми. Що стосується програм, коли ви натиснете на програму, у вас, по ідеї, має з'явитися вікно, у якому у вас і знаходяться усі програми. Бачите, от таким чином ви переміщаєтеся між усіма своїми програмами, і тут можна побачити весь список усіх ваших заінстальованих програм. Тут, наприклад, є read, читати. Якщо у вас є якісь книжки, по ідеї, воно має вибити. Image. Наприклад, add, додати. Можна щось додати, але це додається тільки з applications. Можливо, це швидше за все через те, що версія не зареєстрована. Коли закривається програмка яка-небудь, то звучить такий характерний звук. Ви чуєте. От. Що ще хочеться сказати? Найприкольніші речі. Інтернет. Це не зовсім найприкольніше. Інтернет Експлорер, бачите? Тут, якщо ви натиснете сюди. Тут так не вийде. Бачите, отут є кнопка, яку треба натиснути, щоб перейти. Бачите, не знайде. Вийде, має вийти. Знаєте чому? Бо тому що тут є у нас функція, як вибрати режим введення. Режим введення нам потрібна англійська мова. От ми її, бачите, обираємо. І з'являється наша віртуашка клавіатури.
має з'явитися. Зобов'язана була з'явитися віртуальна клавіатура. Ну, що поробиш? Є така штука. З неї, як завжди, важко вийти. Добре, спробуємо. Так, зараз зачекайте. Отже, ми з вами говоримо далі про інтернет. Тобто, про інтернет. Ми зайшли в Explorer, і тут у нас виникла така невеличка проблемка у зв'язку з тим, що потрібно обрати інший метод введення. Бо такий метод введення, як той, де вони шукаємо разом, бо вибрати метод введення, знову змушений я його вибрати, оскільки воно щось не дуже добре, не дуже коректно працює в даному випадку. Ну добре, краще повернемося назад. Загалом, потрібно натиснути сюди, і ви зможете це редагувати, у вас буде клавіатура отут. Ви можете це все нормально собі відредагувати. Вам потрібно видалити усе те, що написане тут, і ввести, наприклад, google.com. І натиснути на цю кнопочку. І воно реально перейде вам на Google. Єдине, воно не переходить зараз, бо тому що в мене підключений мій планшет до комп'ютера, і через то невеличкий збій з методами введення даних. Тобто з клавіатури. Далі, наприклад, я натискаю Communication чи щось таке. User Area. Enjoy. Так, ще раз. Enjoy Life. Happy Friends, наприклад. Ну, вона не знаходить. Зараз. Forum Chat Info. Це має на увазі комунікуватися з... Чим? З нашою... Ну, давайте спробуємо перейменувати, як воно буде виглядати. Воно виглядає таким чином. Добре. Community. Тобто, зв'язатися з виробниками і так далі. Ви розумієте. Так. Медіа. Якщо натиснути на медіа, то у вас є вибір. Ви можете перейти через Lyrics Player, Music Player чи Recorder. Також можете включити введення, ну, зйомки. Фотографії чи відео. Наприклад, рекордер. І у вас включається. Ну, він у нас тільки в такому положенні стоїть. Добре. Звукозапис загалом включається. Далі. Якщо у вас. Ви також можете натиснути цей. Це був лирик. Music Player можете натиснути. І у вас, по ідеї, мав би включитися. Music Player. Ну, я хочу включитися. І Lyric Player. Отак. Your music playlist is empty. Do you want to initialize the list of songs? Ну, давайте. Та ладно, не треба. Загалом, якщо порожній список, десь тут, по ідеї, має бути це, як додати. Switch list. Наприклад, Search Songs. Search Songs. Типу, воно щось там знайшло, чи що? Я от не дуже розумію. Бо це воно дуже, так би мовити, не дуже добре виглядає. Ну, загалом. Бачите, єдине те, що трохи не дуже добре, той звук. Але тут можна, до речі, змінити гучний звук. Прямо аж до вібрації. У самому низу буде вібрація. Або можна просто відключити. Ага, ні, не можна просто відключити звук. Можна його мінімізувати або максимізувати. Так само при натисненні на ці кнопки нічого не відбувається, але тут ви можете бачити. Якщо довго потримати, то включається налаштування. Тут ви можете бачити цей батарейку і скільки відсотків. Наприклад, зараз 82%. Дійсно 82. От. Що ще? Меседж. Тут можна відправити смс. Або просто відправити смс. О, і тут вам вмикається кому.
Ви вводите і вводите повідомлення і відправляєте, коли натиснете готово. Можна також відправити імейл. От. Можна також інший імейл, можна зайти в Gmail просто. Translate, наприклад, English Translation. Можна щось записати. Але наскільки я розумію, бачите, тут все по-китайськи. Хто знає китайську, той нехай пояснює. В коментарях пишіть, якщо ви знаєте китайську, або якщо ви цей. Тут, як я розумію, можна записувати. О, далі я взагалі не догадуюся сюди. Угу. І потрібно завершити дію за допомогою. Hello. Щось воно написало. Ага. Ясно. На китайську схоже переклало. Ну, але я китайською, так би мовити, не дуже добре знаю, якщо можна сказати, що я її трошки знаю. Інфо. Мало би відкрити вам інформаційну панельку. Чат. Так само не знаходить. Можливо, це все ж таки через те, що не зареєстрована версія. Може, якась інша причина є. От, зараз. Тут ми були. Форум, зрозуміло. Знову мало би перейти на форум. І воно швидше за все перейде, якщо ви заплатите за цю аплікейшн через PayPal. Потім Search. Теж не знаходить. Call. Call можна через фон і дзвонити до ваших номерів. От. І call можна через адрес list. Все. Так само. І добре є те, що після встановлення саме цієї програми у вас, аж після встановлення цієї програми, усі наступні програми, які ви будете встановлювати, з'являються тут на екрані. Бачите, наприклад, я встановив Viber і Fun Easy Language Learn, щось таке. Просто для огляду, так само для перегляду, просто собі. От, бачите, тут можна ввести регіон. І вибрати собі, ну, нехай добре, Європу, наприклад, виберемо собі Україну. Що тут є? Є Україна, уявляєте? City Ukraine. Confirm. Ну, confirm. You have 5TL, щось там, чогось там. Ну, і тут, якщо ви, напевне, цей, додастеся в їхню ком'юніті, то можна буде вам встановити свій аватар на цьому місці. Скоріш за все. От, і тут є також меню. О, до речі, тут є меню. У меню можна зареєструватися, залогуватися та викликати допомогу. Крім того, тут є усі програми. All programs, бачите? Усі-усі ваші програми в мініатюрі. Це просто супер. Реалістичне відображення, так би мовити, вашого цього списку програм. Ну, от, наприклад, що я відкрию? Ну, я відкрию щось таке простеньке. О, комп'ютер я відкрию. Бачите, відкрилася програмка, яка називається комп'ютер. Бачите, а цю аплікейшн неможливо відкрити, тому що вона виконується тільки отак. Тільки сюди. Коли ви натискаєте на оцю кнопку Home, аж тоді ви можете обрати собі який Home. Той, що я показував минулого разу, Android, Asus Home чи Windows. Лише цього разу чи завжди вибирати вам. Отже, тут є усі ваші програми заінсталювані. Коли ви натиснете на All Programs. Бачите, усі. Explorer Search Settings. Ну, наприклад, Settings. Можна перемкнутися до Android. Що відбудеться? От що відбувається. Бачите, нас перекидає на Asus Launcher. От. Далі буде загрузка тих всіх наших додатків, бачите, вже завантажилось. І таким чином воно робить перехід на Android. Далі,
імідж, наприклад, можна встановити якусь собі Verifical image background must be set. Horizontal picture background. Тут можна вибрати собі картинку якусь. Ну, наприклад, я знаю, звідки її можна закинути. Downloads. О, оця картинка. Confirm. Save. Success to change the backup background image, the system will automatically restart to make the new configuration to make effect. Confirm. І відбувається рестарт системи Windows. Як ви чули? Бачите, я в натурі замінило задній фон. І вже майже незамітно цього слова unregistered. Бачите? Свої плюси є в усьому, так би мовити. Ну і що тут ще сказати? App-list відкриває так само список усіх ваших апсів. Що тут ще є? Багато всякого є. Ви можете вже самі далі досліджувати, бо це вже і так досить довге відео. Все. Ставте лайки, ставте пальці догори. Під відео у вас... Ні, під відео у вас нічого не буде. Тому я повинен вам показати, що це за програма. Щоб ви знали, як її скачати. Це треба було зробити, в принципі, на самому початку. Так, давайте тако. Значить, ви заходите через комп'ютер, чи через що там у вас є, чи через усі програми. Ви маєте скачати з інтернета програму, яка називається BlackMart. BlackMart або BlackMart Alpha. Бачите, отака програма. BlackMart. І у пошуку вбити... пошуку вбити Windows чи щось таке. Зараз я вам покажу. Пристрій. На пристрій, якщо ви натиснете, тут показано усі ваші програми, які у вас є. Те, що тут, наприклад, пише 359 євро, це не означає, що ви це заплатите. Якщо у вас не буде встановлена сім-карточка, якщо у вас просто Wi-Fi з'єднання, то воно вам завантажить безкоштовно будь-яку платну програму. Далі. Як називається оця програма? От, Android Windows. Версія 2013.02.2.2.2013.02.24. Тобто 24 лютого 2013 року це останнє оновлення цієї версії. Програма займає 5,18 МБ. Можете у пошуку ввести Windows 10. От, далі буде завантажити. Натиснете завантажити. Воно вам завантажиться. Якщо буде йти така полоска, яка бігає весь час, то вам потрібно скасувати і знову завантажити. І так до того часу, доки у вас не завантажиться та програма. І коли вона завантажиться, у вас з'явиться таке велике вікно. І тому вікні потрібно буде натиснути далі, далі, далі і встановити. Коли ви встановите, у вас буде отаке во меню. Відкрити чи видалити. Ви натиснете відкрити, і воно у вас нічого не зробить. Чому? Бо тому що програма вже встановилася, але вона не відкривається як звичайна програма. Бо це, по суті, своя система, своєрідна. Тому ви натиснете сюди, на Home, і натиснете сюди, на Android Windows. І воно вас перекине у вашу Windows. Отже, на цьому все. Використовуйте Windows з радістю, як то кажуть. І тут ще можна, не можна вийти, ще є одна річ, тут є кнопка, яка також дозволяє відкрити налаштування. І можна також змінити мову на якусь китайську, традиційну і звичайну китайську, крім англійської. А так зазвичай має стояти англійська. Якщо вона не стоїть у вас англійською, то ви ставите, йдете сюди на ці три крапки і натискаєте 1, 2, 3, четверту лінійку згори або третю знизу. Бачите, language. Ну, чи по-китайськи, як там буде писати. Ну, от вам. От. От зараз покажу. Бачите, все по-китайськи стало. Щоб ви знали, якщо у вас так буде, все одно буде language. І ставите собі англійську. Все.
Схоже, після того, як я вже включив китайську, англійську включити не зразу дасть. Добре. Загалом, експериментуйте, якщо що, видаліть програму, переустановіть, вона включиться швидше за все англійською мовою. Дякую за увагу, ставте лайки, пальці догори, підписуйтесь на канал і щасливого вам використання Microsoft Windows для Android. Все. Дуже дякую за перегляд і хай вам щастить!